Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Вітаємо вас. Нація нескорених. Фраза запала, яка от була в ролику. Вам нічого боятися, це територія, яка контролюється Україною. Я вам скажу такі, знаєте, слова, які дорогого вартують, і багато хто з їх чекає. Хтось дочекався, як Київщина, Чернігівщина та Сумщина, Херсон і Харківщина, а хтось все ще чекає, як Лівий берег Херсонщини та як Бердянськ. Ну, одним словом, і Крим, звичайно ж, і Донецьк, і Луганськ, і про те, як скоро. В усіх одне і те саме питання. Як скоро? Я б хотіла почати, давайте, можливо, поставимо питання таке загальне, в якій точці ми зараз знаходимося. От ви кожен по своєму напрямку визначте оцю точку. Людям треба це чути, люди хочуть знати, де ми, скільки, навіть не скільки ще триватиме війна, в якій точці ми зараз знаходимося, в якій точці війни. Отже, ще раз, так, просто трошечки конкретизую, стисну. Так. Питання таке, скільки ще триватиме війна на українській землі? Мені здається, а ми почнемо з питання, в якій точці. Але просто, щоб люди зрозуміли, про що ми. Скільки триватиме війна на українській землі? Причому ми розуміємо, що, можливо, по закінченню збройного конфлікту все це не припиниться. Да? Будучи політичною, там, релігійних питань, на жаль, вистачає. От саме про це хочемо поговорити з нашими експертами. Хочу представити Павло Нарожний, військовий експерт. Власне, без військової компоненти, військової складової важко зрозуміти, що буде далі, тому що з ким би ми не говорили, всі говорять, головний зараз лобіст і вирішує питання – це Сили оборони України. Петро Бруковський, виконавчий директор Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. І Денис Казанський, український блогер, політичний оглядач і журналіст. Доброго дня. Перше питання, да, абсолютно чітке Наталя поставила, на якому етапі, да, ми знаходимося? Але велике. Павло, давай тоді з вас почнемо. Де ми знаходимося? Ми зараз в такому дуже сталому стані на фронті. У нас ситуація не змінюється вже приблизно, приблизно місяць, ніяких подвіжок немає, не туди, сюди. Ми стоїмо на порозі великого українського наступу. На порозі перелому ми стоїмо. Але куди призведе цей перелом? Коли він почнеться, це дуже велике питання. Президент України, Верховний Головнокомандуючий, заявив вчора, здається, що ми наразі не готові починати наступ, тому що ми очікуємо великих поставок з-за кордону. Я абсолютно згоден з цією точкою зору. Чому так? Тому що ми можемо наступати, але ми зможемо здобути якісь оперативні успіхи, тактичні, але не стратегічні. Ми не зможемо дійти до кордону 91-го року, маючи те, що зараз у нас є на руках. Тому ми на 100% залежимо від союзників. Зараз ми, Муженко теж дуже хорошу фразу сказав, ми зараз, поточна ситуація, вона нагадує ситуацію 43-го року під час Другої світової війни. Тобто ми стаємо на порозі величезного перелому. І коли він станеться, цей перелом, то ситуація буде дуже швидко змінюватися. Я хотів би підхопити цю тему про те, що ми чекаємо на великий контрнаступ. І, власне, українське суспільство теж зараз на порозі великих очікувань. Дослідження, які ми проводимо, показують, що більшість громадян, близько 60%, очікують, що на перемогу, на якусь рішучу зміну, про яку сказав пан Павло, да, про перелам, до осені цього року. Так? То мають бути результати. Але, якщо сказати глобально, відповісти на ваше питання, доки ця війна триватиме, доти, доки російська влада не запросить миру. І що для цього можна зробити? Для цього є і військові засоби, тобто знищення російської армії, так, знищення певних точок гравітації, а їх в російській владі є декілька. І друге – це звільнення українських територій. На цій точці, я думаю, от коли це станеться, коли російська влада запросить сама миру, тоді можна сказати, що війна наближається до свого завершення. Денис, наскільки ми далекі від того, що російська влада запросить сама миру? Мені здається, що, по-перше, якщо ми кажемо про військову складову, то вона дійсно може закінчитися там відносно в якомусь осяжному майбутньому, в якому плані. Певна, можливо, буде і заморозка. Звісно, дуже мало ймовірно, що Україна, наприклад, відвоює Крим, тому що ми бачимо і заяви західних політиків про те, що не всі території України буде повертати військовим шляхом, можливо, деякі будуть повернені шляхом дипломатичних переговорів, і я думаю, що мається на увазі саме Крим. Що стосується, тобто,
підморозка військових дій, вона можлива. Я думаю, що вона можлива в цьому році, можливо, там, в наступному році. Але справа в тому, що це точно не буде завершенням конфлікту. Не буде завершенням конфлікту, тому що дійсно ми не розуміємо, навіть якщо ми спрогнозуємо, змоделюємо ситуацію, якщо Україна дійсно звільнила свою територію, а хто сказав, що Росія після того зупиниться? Тобто, ну, ми можемо, тобто, це просто буде та сама літня лінія фронту, лінія зіткнення, яка дійде до кордонів України, кордонів 91-го року, але вона залишиться не кордоном, а лінією зіткнення з Росією. Тому я думаю, можливо, моя відповідь сподобається не всім, але мені так здається, що поки Путін знаходиться при владі, ця історія так чи інакше не скінчиться, тому що це от дійсно його особиста історія. І він, навіть якщо йому вигідна заморозка конфлікту, і ми бачимо, що вони прямо вже благають про те, щоб було якесь припинення бойових дій, але, ну, йому точно не вигідно здатися. І він буде так чи інакше, скажімо так, він вже проголосив певні території України територіями Росії. І всі розуміють, першу чергу. Так, і всі розуміють, що це його особиста історія. Коли Путін або постаріє так, що не зможе надалі виконувати свої обов'язки, або його відсторонять, або він помре, то, звісно, будь-яка наступна російська влада, хоч вона і буде там складатися з його якихось друзів і соратників, вона зможе сказати, що, ви знаєте, то був це Путін. І вони зможуть сісти і надалі домовлятися про якесь там певне перезавантаження. Але за часів Путіна, що це відбудеться, я не вірю, тому що ми бачимо, що, ну, він вже втратив адекватність, і він вже загнав себе в такий глухий кут, що для нього єдина ситуація – це просто от максимально все дійсно затягувати, ви правильно сказали. Да? Тому що, ну, просто поясню, ми тільки що почали розмову, я процитував, здається, з Wall Street Journal, які сказали, що під час Великої війни будь-який тоталітарний лідер, який почали війну, хоче, щоб ця війна тривала якомога довше, тому що вони розуміють, що коли вони програють, це питання їхнього життя і смерті. Так, поки війна формально не скінчилася, йдуть хоч якісь бойові дії, хоч там два вистріла на день, це надає Путіну формальне право стверджувати, що все це ще не програна історія. І, відповідно, він якось продовжує своє існування при владі. Як тільки ця історія визнається повністю програною, ну, для нього це, його можуть там на наступний день тюкнути табакеркою по тімечку, як то кажуть, да, як в Росії заведено. І для нього це буде дуже-дуже... Або здати головний кінець. Розміщення ядерної тактичної зброї в Білорусі, про що вже Путін заявив. Скажіть, наскільки це змінює хід війни? Це конкретна ескалація конфлікту, правильно? Ні, це... Чому ви, я зразу для наших глядачів, чому, я перепрошую, і Денис сказав слово «конфлікт», і я його говорю, тому що конфлікт – це термінологія якраз західних партнерів, та, і тому ми використовуємо міжнародну термінологію. Війна, звичайно ж, ми говоримо про війну, та вони – конфлікт. Це не є ескалацією. Чому так? Тому що союзники країн НАТО, вони тримають ядерну зброю. Ну, США тримає ядерну зброю в Німеччині, наприклад. Це не є ескалацією з точки зору Росії, наприклад. Бо Білорусь і формально, і документально є союзником Росії, тому вони можуть там тримати зброю по якимсь там своїм домовленостям. Використання зброї буде. Німеччина не межує з Росією, наскільки я пам'ятаю. Але це країна НАТО. Можна сказати так, що вони знаходяться в одному регіоні, і в цьому регіоні з Німеччини дуже швидко можна нанести удар. Питання стоїть більше в технічної спроможності. Росія виводила свої кораблі, спроможні нести ядерну зброю в Середземне море, підводила їх до берегів Норвегії. І це теж не було ескалацією конфлікту. Ну, тому я впевнений, що країни НАТО ніяк не будуть відповідати на розміщення ядерної зброї тактичної чи стратегічної. Ну, чекайте, Росія багато років волала про те, що, значить, НАТО підходить до моїх кордонів, казав Путін. Та зараз фактично ядерна зброя підійшла до кордонів НАТО. Це завжди так було? Завжди так було. Ну, Радянський Союз, він колись був величезний, да, тобто Білорусь була частиною Радянського Союзу, і де знаходилася ядерна зброя, сказати важко. Вона була в Україні, і це була зброя, по суті, Росії. І це не було ніякої ескалації. Я більш ніж впевнений, що НАТО... Тобто ви вважаєте, що наші партнери взагалі ніяк не відреагують на це, і це вони не будуть сприймати це, як, якщо це гра шахова, та, що це, значить, Путін зробив крок, відповідно, НАТО повинен зробити інший крок. Саме так. Реакція буде, але реакція буде не там в ескалації, не в тому, що там літаки почнуть бомбити Білорусь, а вона буде якась інша. Може, накладуть якісь санкції на Білорусь. Може, якийсь інший тиск почнеться на Білорусь. Але це точно не буде в форматі війни.
Хорошо, питання, яке Денис підняв, Крим, що, можливо, не всі території зразу повернуться військовим шляхом, зокрема Крим. От я слухав Наталю, коли ви спілкувалися з Беном Ходжесом, то він навпаки сказав, що спочатку треба забрати, ліквідувати авіаносець під назвою Крим, а потім вже займатися територією ОРДЛО. От дивіться, що буде, якщо Крим залишиться російським, під російською окупацією? Це велика база? Величезна військова база, яка буде контролювати Чорне море і Азовське море. Це означає, що всі наші порти будуть перекриті. Тобто ми будемо випрашувати у Росії чергову зернову угоду, а це основний продукт українського експорту, ми йдемо про кукурузу, про насіння. Буде постійна загроза, навіть якщо ми дійдемо, звільнимо повністю там Маріуполь, то вони будуть постійно під загрозою ударів авіації з Криму і так далі. І саме головне, якщо буде величезна сухопутна операція на півдні, то треба одним махом йти далі туди в Крим. І зараз дуже гарна для цього ситуація. Є абсолютне розуміння, що Кримський мост не працює, що у них величезні проблеми з логістикою, і треба звільняти Крим. Отже, це я питала про те, що як що належить звільнити дві агломерації, Донеччину і Луганщину, і як до них підібратися, тому що це міста-мільйонники. Та? І Ходжес сказав, що без Криму ми не сунемося на Донецьк і Луганськ, тому що спочатку треба, значить, відрізати постачання і потім вже заходити з того, з лівого берега Херсона, туди, значить, просуватися на Донецьк і Луганськ. Отак він сказав. А от коли Денис сказав про те, що сьогодні Блінкін про це вже, здається, та сказав, що, очевидно, політичним шляхом теж будуть звільнені якісь території, яким я от не бачила його формулювання, точно не можу сказати, чи не встигнемо звільнити, чи якось він так сформулював. Він так якось сказав, деякі території або не всі території України поверне військовим шляхом, деякі доведеться повертати дипломатичним шляхом. У мене до вас от запитання, як до журналіста, та? Скажіть, а чи правильно робимо в тому числі ми, коли ми людей орієнтуємо, і експерти так само людей орієнтують на кордони 91-го року. Чи ми правильно говоримо, чи ми не повинні сказати? Експерт дуже чітко, дуже класно сказав, не кордони 91-го року, а державний кордон України. У нас інше не існує. Правильно. Але я слухала Рустам Заде, і от, здається, сьогодні хтось з вас сказав про те, що навіть вихід на кордони, та він не вирішує питання закінчення війни. Тому що, все рівно, ви ж казали, правильно? Тому що, все рівно стріляти будуть, та? І там ці сутички можуть бути не менш кривавими, та? Так от питання, чи ми не надали людям великі, скажімо так, очікування, які можуть не справдитися, і потім ми отримаємо, наприклад, внутрішній дисбаланс по країні, та? Ми отримаємо внутрішній розкол в країні, та? Тому що люди будуть казати, що ні, тільки вперед, а у військ є ресурс. Безумовно. Дивіться, знов-таки, я виходжу з того, що, напевно, деякі території дійсно доведеться повертати дипломатичним шляхом. Тобто тут мова йде про що? Що це не буде відвойовано завтра. Але, безумовно, мета України в тому, щоб повертати повністю нашу територіальну цілісність і повертати державний кордон. Щось може бути дійсно повернуто військовим шляхом, щось дипломатичним шляхом. І я думаю, що тут, просто дивіться, ситуація для Росії теж патова. Тобто проти неї введена величезна кількість санкцій, які, це вже не санкції 2014 року, вони дійсно руйнівні. Ми бачимо, що в них дуже серйозний дефіцит бюджету, який вони поки перекривають за рахунок свого фонду, який вони накопили раніше. Але за рахунок того, що введені стелі цін на нафту, на нафтопродукти, то вже немає тих надприбутків від вуглеводнів, які вони отримували раніше. Тобто це точно перекриває той потік грошей, нові взяти нема звідки, в них величезні проблеми в економіці, і їм треба буде домовлятися, знімати санкції. Тобто є фронт військовий, а є фронт оцей економічний. І ми бачимо, що так чи інакше, як вони там казали, що вони будуть обходити. Знімати санкції за що? За призупинення військових дій? Знімати санкції за, я думаю, що їх точно не знімуть, поки не за буде. За виведення з певних територій? Безумовно, так? До повернення територіальних всіх, скажімо так, всіх захоплених українських територій, до повернення нам. Тобто це є те, що ви називаєте дипломатичний шлях звільнення територій? Я думаю, що так. Тому що, дивіться, раніше санкції Росія могла ігнорувати, тому що вони не були для неї надто важкими. Зараз, в принципі, всі зізнаються, що санкції важкі. І щоб там не казав російський уряд, це є проблемою, тому що ми бачимо, що в Росії підходить до кінця ресурс, в принципі, за яким вони
підтримують своє військо, тобто вже закінчуються снаряди, закінчується техніка, а виробляти нові немає можливості саме через санкції. Да? І є проблеми з там, знов таки, що нема грошей, нема ресурсу більше, якщо вони могли це раніше витрачати взагалі безлімітно, фактично, mm-hmm. то тепер це вже закінчилося. І надалі ситуація тільки погіршується, тому що вводяться і нові санкції. І ми бачимо, що ті партнери, які через, в тому числі, цей міжнародний суд, який оголосив Путіна, видав ордер на арешт, ми бачимо, що навіть ті країни, які раніше з Росією там, ну, підтримували, продовжували підтримувати стосунки, зараз вони вже дистанціюються, вже робляться заяви, що, ну, якщо Путін приїде там в Бразилію, наприклад, да, яка входить в БРІКС, і Путін покладав великі надії на БРІКС, тому що він казав, ну, і нам той Захід не потрібен, у нас є там Індія, Китай, Бразилія, ЮАР, а тут вже виявляється, що Бразилія може заарештувати, якщо вона, він приїде, бо вони визнають юрисдикцію цього суду, Індія вже теж відколюється, тому що вони стають дуже токсичними, все більше токсичними, і все менше і менше грошей у Росії. Тобто проблеми ці накопичуються, санкції не діють одномоментно, да, вони не могли там спрацювати через місяць, але вони накопичуються, і там ситуація надалі погіршується. Вже дефіцит бюджету декілька трильйонів рублів за тільки там два перших місяці, а вони планували, що це буде у них в рік, ну, за цілий рік такий дефіцит. І, ну, тобто їм треба з цим щось вирішувати, вони це відтягують, але вони розуміють, що тут і на фронті накопичилися проблеми, тут проблеми і економічні, неможливо тягатися з усім цивілізованим світом. Треба бути все одно, це буде все одно це припиняти і домовлятися. Зараз Путін є цією перешкодою, фактично це одна людина, такий лежачий камінь, під який не тече жодна вода, тому що через рішення суду водичка вже... Водичка дірочка знайде, як то кажуть. Ну, і от маленьку можливо, але раніше це була ріка з бабла, да, ріка з можливостей, а тепер це все зникло. І, ну, і у них немає іншого сенсу, я думаю, що рано чи пізно все одно вони будуть вимушені сідати за стол і говорити, тому що, ну, не можна одному, Медведєв, до речі, визнав це в своєму інтерв'ю, що це унікальна ситуація в історії Росії, що завжди, коли Росія воювала, вона мала потужних союзників. Це вперше, коли Росія не має союзників. Мене трошки знітило інтерв'ю Павіла, зараз чеського очільника, та, який от щойно заступив. І коли він сказав, що, ну, можливо, це останній шанс в Україні провести, значить, отакий от контрнаступ, та, величезний. В зв'язку з тим, що ви сказали, Денисе, от я хочу пана Петра спитати, наскільки оце от можливе зняття санкцій, та, з Російської Федерації, воно вкладається в логіку західних партнерів, ну, тому що виснажуються всі. Та, чи реально уявити, що західні наші партнери можуть обміняти там певні санкції на відхід з українських територій Російської Федерації? Чи навпаки, дипломатичний шлях чи не руки, а десятки років? Ні, ви знаєте, я, по-перше, не згоден, що Росія сильно зазнає якихось втрат. Наприклад, заморозили в них от за рік, да, зразу на початку вторгнення, близько 300 мільярдів доларів, які були по різних країнах, резервів. За цей же рік вони заробили дві третини, тобто близько 230-240 мільярдів через продаж нафти і газу. То дві третини вони заморожених коштів відбили, це живі кошти, вони йдуть. Далі. Ціла низка західних банків продовжує працювати в Росії. Райфайзен, австрійський банк великий. От ми чули фразу, да, чули таку цифру, що лише в Бельгії заморожено російських активів, це різна, в різній формі, на 56 мільярдів. У Швейцарії лише 7. Але в березні, коли швейцарці подивилися, скільки в них всього от грошей, навіть не активів, а просто грошей лежить в їхніх банках, mm-hmm. пов'язаних з Росією, близько 210 мільярдів. Вони заморозили лише 7. Тобто я до чого? Да, я не згоден, по-перше, що санкції, які зараз існують, вони дозволяють про щось говорити. Ні. Насправді ядерні Росія санкції... Росія не починає худнути, що ви вважаєте? Ні. Я вважаю, що ті санкції, які застосовані, це більше як покарання за те, що Росія порушила міжнародне право. Міжнародне право – це дуже серйозно, бо на цій основі працює вся світова економіка. Можна я вас переб'ю? От я слухала експерта, який сказав, що західним партнерам вже невигідно скоро буде накладати санкції, тому що вони скоро почнуть виходити на самих себе. Тобто це будуть санкції вже проти них, проти їхніх економік. Це да. Жозеп Борель сказав щось подібне, що ми практично вичерпали, це очільник ЄС, ми практично вичерпали ресурс санкцій. Це не зовсім так. Там є ядерні санкції, це коли повністю всім забороняється, наприклад, Сполучені Штати, кажуть, Європейський Союз,
що жодні розрахунки з Росією, жодні, не можуть проводитися в доларах чи в євро. Хочете в юані, як казав там Сечі на зустрічі, много юанів, він вже знає слова, торгуйте в много юанях, да, купляйте яйця китайські, які вони будуть діамантові, не по 17 гривень, а будуть по 100-200 рублів одне яйце з Китаю. Це все можна зробити. І це іще лежить у державній скарбниці США, ось такий ядерний інструмент. В Європейському Союзі це теж лежить, і це може бути застосоване. Але нам треба зрозуміти, так, це з досвід всіх попередніх світових воєн, що коли мова йде про економіку, про те, як будуть розпоряджатися замороженими ресурсами, як будуть далі вестися відносини з Росією. Всі ж вважають, що війна закінчиться, да, там, наприклад, приберуть Путіна, хоча не в Путіні проблема, приберуть Путіна, і знову почнеться, як завжди, торгівля і так далі, обмін, інвестиції і так далі. Ми маємо переконати Захід, що цього вже не буде. Так, повернення назад не буде. Росія ніколи в осяжній перспективі не повернеться до кола цивілізованих націй. Так, і треба готуватися до того, що буде існувати двоблокова система. Чи розуміє це Захід? Чи вони, як в 91-му році, не готові до розвалу? Вони бояться розвалу. Ну, по-перше, лідера немає, правильно ж? Паралельного лідера немає. Так, але згадайте, і в Другій світовій війні Сполучені Штати не одразу вступили в цю війну, продовжили стосунки з Гітлером. Тобто це не ми лише, на жаль, ми лише рік воюємо, на жаль, ми несемо найбільші втрати. Україна воює практично за весь світ. Я напряму поставила питання генералу Ходжесу. Чи вступить Західний світ у війну? Він мені категорично сказав, ні, в цьому немає потреби, це цитата дослівна. Не вступить, так, але вони можуть нарешті зрозуміти, що повернення назад не буде. Потрібно застосовувати ядерні санкції до Росії. Потрібно шукати варіанти, як допомогти Україні не дозовано, а допомогти масштабно і більш того підтримати зусилля України по дестабілізації Росії. Бо війна зупиниться лише тоді, не тоді, коли ми навіть виженемо їх за межі, а коли вони будуть зайняті внутрішніми проблемами. Громадянська війна чи повстання, ось тоді ми можемо спокійно стояти на своїх кордонах. І Захід, до речі, теж може цьому посприяти. Пане Павле, і не знаю, чи ви всі дивилися, хоча переглядали в стрічках інтерв'ю сьогодні дав Путін якомусь там пропагандисту Павлу Загрубіну, та він розказав про переговори з Сі Цзіньпінем, розказав про, значить, напрямки роботи. І от ваша тематика, він сказав, що 1 мільйон снарядів для України – це багато, але в провідних країнах НАТО щомісячно випускаються 14-15 тисяч снарядів, а Збройні сили України за добу використовують до 5 тисяч. От така от задачка від Путіна. Що з цим робити? Не. Шляхів вирішення проблеми багато. По-перше, є не тільки Штати, не тільки Євросоюз. Є інші країни, які виробляють боєприпаси, і це боєприпаси для радянської зброї. 122 калібр, 152 калібр, у нас стволів достатньо. Є інший шлях вирішення проблеми, він дуже швидкий, і тут суто політичне питання. На складах в Штатах і союзників США знаходиться приблизно 3 мільйони снарядів DPICM. Це касетний боєприпас калібра 155 мм. Тут виключно політичне питання, дати чи не дати цей боєприпас. Крім того, величезна кількість авіаційних боєприпасів є. Вони є як у України, і це вже питання вже на шляху вирішення. Нам передаються комплекти GDAM, які роблять з тупих бомб розумні бомби. І у нас є, в принципі, все, що завгодно, щоб цими бомбами працювати. Крім такої важливої составляючої. Нам не дають ці снаряди, тому що вони касетні? Через тому, це? Що вони касетні. Да. Саме тому. Тому що, США можуть звинуватити в якомусь там нечоловічському ставленні до російських окупантів. Нам не дають касетних авіабомб розумних. Нам для того, щоб повноцінно використовувати GDAM, нам треба більше систем Patriot, скажімо прямо. Тому що наразі ці розумні бомби, GDAM, вони в теорії можуть літати 70 кілометрів, але в реальності ми не можемо високо літати, тому що величезна кількість систем ППО, величезна кількість винищувачів є у росіян. Нам треба з цим спочатку щось вирішити, а потім наступати. І багато таких складових. Але технічна можливість вирішити, переламити цю проблему є. Угу. А от коли він говорить про те, що, як він сказав, господі, поджигателі війни та підпалювачі війни збираються спрямувати в Україну 400 танків, а в цей момент, значить, ми виробляємо більше 1600 нових танків. І я така,
Упс, а звідки ця цифра взагалі взялася в росіян? Тому що я розумію, що Уралмаш почав працювати в 3 зміни, але ж не до такої степені, щоб так. Наскільки в них ресурсів вистачить? Бо людей, на жаль, ми бачимо, вистачає. В Радянському Союзі працювало декілька танкових заводів. Харківський, Ленінградський, якийсь там ще третій, вже забув, який третій, чи да, Челябінський. Уралвагон, Челябінський. І вони всі разом випускали 800 за рік. Угу. Тобто, звідкіля взялась рост в 2 рази, при тому, що заводів стало менше. А він, до речі, він каже далі. Він каже, ВПК Росії дуже швидкими, це цитата, дуже швидкими темпами розвивається, але ми не допускаємо ізлішньої мілітаризації економіки. Прості, Господи. Так от, так сьогодні... Так в анекдоті ви говорите. Ви говорите, да. Так от, ми сьогодні ламали коп'я по поводу, що Муженко дав інтерв'ю. Муженко дав оцінку 300 танків, до 300 танків в місяць. Це нових танків плюс відновлення зі складів. І Т-55, що вони зараз везуть? Т-55, Т-62 і так далі. І довго ми ламали списи і дійшли до того, що цифра 300 на місяць нереалістична, тому що у них є замовлення на контракт між 109-м яким там бронетанковим заводом і Міноборони на 800, на відновлення 800 танків за 3 роки. Ну, тобто, один танк на добу, приблизно, ну, плюс-мінус. Тому кількість 1600, ну, мало реалістично. Угу. Завжди наші глядачі питають, ну, добре, коли вже, знаєте, дискусія виснажується, та глядач завжди покриває картою таким питанням, ну, добре, а Росія ще щось може зробити? Там, в неї є ще там щось таке, там, казирний пуста, витягнуть, та щось таке? Ну, да, у них є там ракети «Кінжал», у них є ракети «Циркон», але вони в мікроскопічній кількості. Ну, тобто, мова йде, по-перше, кожна ракета коштує така 20-30 мільйонів доларів. Да, ми їх не можемо збивати, да, вони там вражають точно там і так далі, але їх одиниці. Для армії це величезний механізм. Не можна взяти, що в мене є тільки ракети, а я цими ракетами там щось винищу. Ну, яскравий приклад, наприклад, США воювали в Афганістані, в Іракі, у них було панування в повітрі 100%, ніхто там не літав, їх винищувачі, бомбардувальники, що завгодно робили. Але на землі вони нічого не могли зробити, і вони пішли з тих країн. Добре, а якщо спитати, ну, трошки переінакшити, ну дивіться, Китай зараз поїхав та і ну взяв таку паузу, от так би мовити, та по-східному на подумати. Заінтригував страшенно всіх. Путін, значить, пояснює, що це велика перемога, що взагалі він вже приїхав. Та? Але питання стоїть, що на якій точці Захід може не домовитися з Китаєм, не притертися в своєму балансі, коли Китай психане? Ну, вони вже психанули. Я думаю, той візит, який готувався, він готувався заздалегідь. Та заява з 12 пунктів, да, як за східним гороскопом, 12 пунктів, вона була підготовлена виключно для того, щоб візит голови Сі в Росію виглядав, що це нібито там будуть обговоритися питання миру. Це був обман. Насправді це план війни. Китай робить ставку на те, що Росія не програє цю війну. І цей візит показує, що вони згодні робити все, щоб Росія не програла. На жаль, це теж така реальність. Тому нам для цього теж треба думати, як будувати відносини. Ви читаєте приїзд Сі як те, що він вписався конкретно? Так, і для цього є докази, і те, що вони постачають безпілотники. І, очевидно, вони будуть далі постачати безпілотники. Нам для цього... Вашингтон поки говорить, що ми не знайшли слідів Пекіна в постачаннях зброї. Це таке останнє вашингтонське попередження, що, може, ви, товариші, в Бейдзині подумаєте і все-таки не будете ставити на дохлого коня, так, на той, який не прийде до фінішу. Бо ми бачимо, що до фінішу ми не прийдемо. В Китаї теж, до речі, є голоси. Була стаття, от, теж влітку цього року, одного колишнього дипломата, доволі авторитетного, так, ви це, мабуть, знаєте, що Путін вже програв, так. Так. Не ставте на Путіна, можливо, давайте домовимось по-іншому. Але Китай вирішив, що Китаю вигідна Росія, щоб він відтягував на себе ресурси Заходу. Це час Китай міг готуватися до якихось своїх планів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І оця вісь, яка будується, Китай, Росія, Північна Корея, Іран, все ж будується Китаєм під свої інтереси і для того, щоб відтягувати інтереси і ресурси Заходу на ту війну і дати можливість Китаю готуватися до своєї війни. Сьогоднішнє бомбування авіабаз – це початок от такого, початок такого двіжу там, внизу?
Ні. В нижній півкулі? Мені здається, що Іран завжди, теж перси дуже грають по-своєму. Мені здається, це їхні внутрішні стосунки з американцями. Ви знаєте, вони іноді планують оці атаки для того, щоб вплинути на внутрішньоамериканську ситуацію. От перед цим при Байдені вони теж атакували бази в Штатах, і це було розраховано на для того, щоб там спровокувати певну дискусію всередині Сполучених Штатів. Ні, думаю, що іранці тут працювали наодинці. І, до речі, самовільна поведінка Ірану, оця самовільна поведінка Москви, це все буде створювати проблеми Китаю, звісно. Оце, що їхня непередбачуваність. І це теж, до речі, насправді стримує Китай того, щоб прямо підтримати Іран, прямо підтримати Росію, бо вони все-таки хочуть грати свою гру і використовувати китайські гроші. Дуже багато голосів республіканців заявили про те, що Байден, ми чекаємо від вас відповіді, удари по наших авіабазах не повинні залишитися безкарними. Ось і відповідь. Республіканці, там є частина, які хочуть підштовхнути, які хочуть змінити режим в Ірані. У них ця іде тема ще з 79-го року. Так, і іранці... Байден зможе вести дві війни з аятолами і... Ну, американська доктрина передбачає, що вести одну війну і стримувати загрозу війни в іншому напрямку. Ні, вони вже не прямо втягнуті у війну з Росією, так? Тобто вони допомагають Україні, немає прямої війни. Ні, я не думаю, що вони будуть ризикувати. До виборів залишилося зовсім мало, і це не той час, коли починається війни. Плюс у американців цього року змінюється керівник, ну, начальник генштабу. Тобто він теж, от Міллі, якщо ви почитаєте його, як він був при Трампі, це не та людина, яка, от він, коли закінчилось президентство Трампа, він казав, моя головна задача – це, щоб не відбулося війни. От він до літа зробить все, щоб Штати ні в які війни не втягувалися. Денис, хочу до вас питати все ж таки, а що в нас відбувається в цей час? Тому що ми сьогодні говорили, ну, вітаємо ще раз, хто не знає, сьогодні день СБУ, всіх причетних до контррозвідки. І, власне, говорили з паном Єгоном про те, ресурси внутрішніх агентів впливу в Україні, наскільки зараз вдалося цю гідру багатоголову подолати. Тому що були політики, були чиновники, представники правоохоронних органів, волонтерські псевдоорганізації, релігійні структури, ну, тут можна вже називати, не називати. Він сказав, моя оцінка, десь 50% голів ми зіткнули. Питання тому таким чином. Окей, ближче до зими будуть ресурси росіян, ким розкачувати Україну всередині, для того, щоб знов-таки відволікати увагу, відтягувати кінець війни? Навряд чи. Ви знаєте, можливо, я не знаю, там, скільки ми кількісно там голів зробили. Справа в тому, що, звісно, зробили найбільш такі великі голови, да, і впливові. Тому що, безумовно, Медведчук, Богуслаєв, ну, тобто ми знаємо цих всіх акторів основних, да, російського впливу. Не один рік про них там виходило безліч, здається, журналістських розслідувань, безліч разів казали, писали, що ці люди працюють на Росію. Це все було, ну, це такий секрет Полішинеля, який знали всі, і от раптом з'ясувалося, ой, а тут же ж, подивіться, Богуслаєв та російський шпіон, кажеться, 20 років про це всі казали. Ну і справа в тому, що от таких найбільш впливових прибрали. Да, безумовно, я думаю, що такої якоїсь дрібної агентури, яка там десь сидить, зливає якусь інформацію, якісь, в якихось кабінетах, такого є дуже багато ще і залишається. Ну, я тут не можу оцінювати, це нехай СБУ оцінює. Але ці всі люди, вони не можуть розкачати ситуацію. Тобто вони можуть зливати інформацію, передавати, робити якийсь там дрібний саботаж, але розкачати ситуацію повністю, да, щось, умовно кажучи, там в країні, створювати якусь нестабільність і розкол в суспільстві, вони не здатні. Це здатна тільки велика, серйозна структура, розбудована. От Медведчук будував свою партію саме на це. Ну, або він росіянам так казав і просто гроші забирав собі і будував якесь, ну, скажімо так, щось схоже на партію, на структуру. Але вони, принаймні, ну, в них було хоч щось, да? От якась така подібна організація. Зараз, я думаю, що залишається така організація, це РПЦ, ну, яка у нас московський патріархат. 29 число, ніби там вони планують щось вивозити. Оця церковна тема, тема Лавр, не зіграє? Не планують вони нам таких неприємних сюрпризів? Бо заяви ж були. Я думаю, що вони будуть намагатися розхитувати цю ситуацію, але все одно, ну, всі ми розуміємо, що вони не мають потужності відповідних, тобто вони можуть зібрати якусь кількість там фанатичних, темних, умовно кажучи, там громадян, да? Але, ну, в цілому зараз планувати щось масштабне,
церква, яка, ну, по суті, да, верхівка цієї церкви, не може, тому що, ну, я думаю, що вони розуміють, якщо вони дійсно там перетнуть якусь межу і будуть закликати до якихось там безчинств і, ну, реально спробують там довести це до якогось силового сценарію, то вони одразу будуть заарештовані. Тому я не думаю, що вони на це підуть. Ми мало говоримо про це в нацмарафоні, тому що, ну, перед нами вибір, насправді, говорити чи ні. Тому що, з одного боку, якщо ти починаєш, наприклад, говорити про, ну, такі помітні, але маленькі процеси, то таке враження, що ти їм робиш рекламу, та ти їх просуваєш, і потім про це, виявляється, знає вся країна, хоч вся країна і не знала. От я маю на увазі, наприклад, цей івент, який мав би відбутися 24 числа, на нього скликали там по різних соціальних мережах, по Тік-Току, Фейсбуку, я не знаю, наскільки він падав вам в око, коли збирали Майдан 24.03.23. Ні, не натрапляли. Ні, чесно кажучи, не чув. Тому що ви не користувачі Тік-Тока. Я користувач. Ну, просто дивно, ви знаєте, я підписаний на велику кількість тих, хто точно є користувачем, і просто жодні блогери, я не знаю, от, ну, це не було, це не обговорювалася ця тема. Правда? А от, да. Ну, я натрапила на цілі такі, знаєте, розгалуження мережеві блогерів, яких там 8 тисяч підписників, 5, 12, та? І вони потім розміщували наші звернення військовослужбовців, начебто Збройних сил України. Ну, я більш ніж переконана, що були і справжні військовослужбовці серед них, які говорили про те, наприклад, вимоги різні. Значить, ідіть на Майдан 24 числа, ця влада, вона, значить, нас не обманює. Там є агенти, значить, там вона нас обманює, вона продає яйця по 17, там є агенти ФСБ, Зеленський повинен їх позбутися. Наших полонених погано вертають, затримують, значить, тра-та-та. І одним словом, і отак оці вимоги, вони так, знаєте, в різних напрямках, вони не пересікаються, вони не мають якогось логічного такого пояснення. Але от як сніжний ком, воно ширилося соціальними мережами. У таких акцій завжди є якісь координатори, тобто це не важко, я думаю, встановити, хто їх саме, якщо це якісь блогери в якихось тисячній аудиторії, справжні, да, не накручені. Я грішила, Денисе, на ФСБ, насправді. І я підозрюю, що ФСБ так само і стоїть за цією акцією, просто отак от, знаєте, там викуповує акаунти, можливо. Але справа в тому, що, ну, є політичні сили в Україні, які... порядок денних яких так само перетинається з цими вимогами і, наприклад, обговорюється оцей законопроект, яким ці політичні сили кажуть, начебто, значить, вибирають там ґрунт з-під Залужного або не дозволяють військовослужбовцям балотуватися там кудись, розумієте? І військовослужбовці, значить, перебуваючи на фронті, в траншеях, вимагають навести з цим лад. Або, наприклад, волонтери кажуть, як же так? От хотілося б зрозуміти, наскільки це... наскільки це вже явище у нас в суспільстві, та наскільки його, наскільки можуть його використати, і чи поставили правильно, от саме на оцю лінію, чи ні? Ну, мені особливо складно відповісти, тому що я не знаю жодну людину, яка б до цього закликала. Ну, якби я бачив персоналі, ми могли б поговорити. А як учаснику Майдану, я вам скажу, що вони навіть гасло взяли, пішли каву пити на Майдан. Чудово. Я просто, бачите, по-перше, я цього не бачив. По-перше, по-друге, я не бачив обговорювання, і я не бачив жодного, ну, там, ломи, да, є такі там лідери думок, от популярні якісь блогери. Я не бачив жодного блогера, який би до цього закликав. Ось в чому справа. Тому я тут не можу вам навіть прокоментувати. Тобто такі розколи в суспільстві, вони не піднімуться, та? Для цього треба лідери. Да, для цього треба лідери, але то, що ви писали, все це дуже гарно лягає. Те, що Росія постійно використовувала до війни, так, і готувала цей ґрунт, намагалася у різний спосіб посварити один з іншими, там, на політичному ґрунті особливо, на релігійному. Тобто, те, що назвали, це значить продовжується робота. Вони, отже, відстежують настрої в суспільстві, бо те, що все, що ви назвали, так, видно, що це людей турбує. Так? Але росіяни не розуміють головного, да? Що, чому навіть такі акції, вони небезпечні, з ними треба боротися, це добре, що ви звертаєте на це увагу. Але, бачите, наших людей, якщо подивитись на структуру, що люди найбільше турбує? Це можливість російського наступу і російські обстріли. Тобто ворог очевидний для більшості людей, цей ворог Росія. І цей ворог, ну, це не порівняти з, тобто проблеми, які обговорюються, вони серйозні, але це не порівняти з масштабом зовнішньої загрози. Тому суспільство під це не розхитати. Але росіяни готують ґрунт, бо вони сподіваються, як працюють спецслужби, сподіваються, що виникне якась сприятлива ситуація, наприклад, щось станеться влітку, або в них піде наступ, і під це вони посилять знову-таки вплив. Вони готують певний фон, щоб це не виглядало неприродньо.
От те, що це помічається, треба говорити, оці всі настрої, це все поширення, це не природно, це дійсно йде з Росії. Про це треба говорити, попереджати людей, і от так от через інтернет, через телебачення їм це розповідати. Ви бачите, навіть семінаристи вчора виступали зі зверненнями, там, не викидайте нас, та, з, причому так, не викидайте нас, та, з там Києво-Печерської лаври, тому що у нас теж родичі воюють в Збройних силах України. І вони, значить, звернення, там один послушник стоїть і каже, що мій дядько воює в Збройних силах України, в бригаді такій, то другий каже, там мій, там ще хтось родич воює. Вони хочуть роз'єднати, так скажіть, хай церковники вийдуть з синодом і скажуть, Путін вбивця, злочинець, і ми вимагаємо, теж ми приєднуємося до того, що треба видати в Гаагу. Все, що від вас вимагається, і тоді багато стосунки з московським патріархом, так, який підтримує геноцид українців. Так. Звісно, це неможливо надалі. Просто треба зрозуміти, що їх же виганяють з цих лавр. Да? Не тому, що це вони, да? Що от владика Павел – це владика Павел, да? І чи він християнин, чи він православний. Їх звідти попросили тільки через зв'язок з Москвою. Є дуже простий шлях залишитися і просто закрити взагалі всю цю тему, просто розірвати зв'язок з Москвою, з Московською церквою, з Путіним, з Гундяєвим, який є, по-перше, це очевидно, да, не якимось незалежним патріархом, а фактично там агентом російських спецслужб, там, да, в нього там погони підряса, як всі кажуть. Да. По-друге, він толерує, підтримує геноцид українців, вбивство українців, знищення цих самих православних святинь, де знаходяться ті самі послушники, такі ж самі монахи, скільки їх вже загинуло і на Донеччині, і в інших регіонах. Є зруйновані церкви, зруйновані монастири. Це ж теж правда. Засудіть це, відмовтеся від цього, і все буде добре. І далі знаходьтеся там, де вам зручно. І від, до вас не буде ніяких питань. Ось це треба казати. Це ж головна історія. Да? Ще одна лінія розколу стосунки між головнокомандувачем, верховним головнокомандувачем, головнокомандувачем і генералами. Лінія розколу чи така спроба розколоти? Ну і псошки, і псошки. От як не можна сказати, що я суперпопулярний блогер, у мене 7 тисяч підписників всього-навсього, але коли піднімається тема військова, і коли піднімається тема відносин, там, скажімо, Залужний, Сирський, Залужний, Муженка, з'являється з ніоткуда штук 20 домохазяїк, профілі яких там живі, ну там активні з 12-го року, і вони там з посиланнями на статті, гарною українською мовою там починають от конкретно шатати цю тему. І не тільки я це відмічав, є такий Сергій Фурса, відомий блогер фінансовий, він теж це відмічав, що каже, як тільки військова тема, з'являється гарна стая хорошо проплачених бутів. Тобто і псошки. Так? Саме так. Працює так. Да. Ви зачепили тему роз'єднання, але роз'єднання може бути не тільки у нас. Я хочу перейти через Атлантику. Вибори в Сполучених Штатах. Це наш найбільший партнер. Він нам дав більше зброї, ніж вся Європа разом взята. І ми чули, що про касетні снаряди ми на них теж дуже розраховуємо. Міллі міняється. Як оцей початок праймериз і початок великого процесу? Ми вже чули, вже починають лунати заяви від Трампа, на жаль, не тільки про свої потенційні кримінальні справи, а про Україну. Наскільки оця велика політична історія в США може їх як мінімум відволікати від нас, а й розколювати за допомогою нам? Ну, вона вже відволікає. Так, вони вже, трампісти в першу чергу, намагаються використати тему війни з Україною, що війни проти Росії, так, війни і допомоги Україні. Так, що це відволікання грошей від нагальних проблем в Сполучених Штатах, ми маємо це контролювати, маємо зменшити і так далі, і так далі. Але ви знаєте, от останнє рішення і ордер про Путіна, він змусив багатьох задуматись, Трамп замовчав, а Десантіс буквально за тиждень повністю змінив позицію. Так, правда. Але це не... Я сказала за добу. Так, так. Але це не означає, що, да, звісно, українські будуть намагатися нас використати у внутрішніх питаннях. І тут важливо нам дуже чітко пояснити, наблизитись до всіх, крім Трампа, до речі. От ми що можемо зробити? Можемо чітко сказати, що людина, яка двічі знаходилась під імпічментом, яка мало не влаштувала переворот у Сполучених Штатах, а про це вже є дуже серйозні докази, от це точно людина, яка, якщо він повернеться на посаду, він приведе Америку до, ну, до провалу, до краху. Тобто будь-хто, але не Трамп, і, звісно, не втручатися. Тобто, я думаю, що якщо Байден таки піде,
то він і без будь-якого там нашого втручання чи нашого сприяння він зможе перемогти. Так, всі наші спроби туди втручатися нічим хорошим ніколи не закінчилось. Ну, в смислі в тому, Денис, очевидно, я бачу, як думка роїться в Дениса, та навіть я думаю, що Денис в цей момент думає, та, тільки треба Збройним силам перемогти для того, щоб допомогти Байдену переобратися, щонайменше, або якимось чином допомогти тим, хто вірить в Україну, все-таки прийти до влади, правильно? Скоріше так. Ну, ви знаєте, от Обамі допомогло, що вбили Осама Бен Ладена. В 19-му році це був важливий чинник. Можливо, американцям треба подумати, що щось треба зробити із оточенням Путіна. Я чула іншу логіку. Наприклад, як українцям дають зброю, що дають зброю не тому, щоб Україна перемагала, наприклад, там на Харківському напрямку або на Херсонському. А коли Україна перемагає на Харківському напрямку, тоді Україні дають зброю. Тобто за фактом виконаної роботи. Правильно, чи пане це, Павле? Чи очікувати, що після виборів зброї стане менше? Чи це теж дурня, яку розповсюджують цивільні люди, які не сильно... Дивіться, от ми звільнили Харківщину восени. У нас операція почалась приблизно в серпні. А накачували все літо. Накачували неймовірною кількістю зброї все літо. Ну, тобто не було такого, що... От, а осінь у нас прийшла вся під знаком ППО. Вона прийшла не під знаком наступальної зброї. Правда. Зима у нас пройшла під знаком бронетехніки, ну, тобто Бредлі, там французькі танки, Абрамси і так далі, і так далі. Ну, цивільні люди, вони не розуміють, що таке, який об'єм логістики, щоб це все перевести. Там неймовірна кількість мільйонів снарядів, які їдуть, їх дуже важко транспортувати, це не просто там їх навалом везуть. Там, американський генерал казав, що неуки говорять про тактику і стратегію, а фахівці говорять про логістику. Логістику, війни. Саме так, перевести неймовірну кількість цього всього добра, це дуже складно зробити. І це дуже спрощена точка зору, що от ми спочатку робимо, а потім нам дають. Що, а вибори можуть уповільнити нам цей процес передачі зброї, військової потуги, військової підтримки? Чи треба все зробити до них? Складне питання. Ну, у нас зазвичай всі програми, вони довгограючі. Ну, тобто нам підписали, там, скажімо, танки. Танки ми там отримаємо через півроку. Нам підписали GLSDB, вони там будуть там десь ну, півроку, рік до нас іти і так далі. І артилерійські снаряди. Але нам постійні нові рішення потрібні. Нам потрібно проштовхувати цей процес. І якщо зупиняться це прийняття рішень, тобто скажуть, приходьте після свят, ну тоді для нас це не дуже гарний для нас варіант. Знаєте, на ваше можу відповісти питання про те, що нам дають зброю після наших успіхів. Мені здається, що найкращий лобіст зброї для України – це Володимир Путін і Росія. Тобто нам дійсно дають зброю після, більше починають давати зброю після чергового варварського акту з боку Росії. Тобто коли вони почали обстрілювати цивільну інфраструктуру, стали більше давати ППО, це чітко збігається. Коли вони б'ють по житлових будинках, стається якась велика трагедія. Оці всі люди, які намагаються, може, пошукати якесь взаєморозуміння з росіянами, вони одразу замовкають і або змінюють свою позицію. Це от класична історія, дійсно, як з Путіним. Як тільки Міжнародний суд видав ордер, одразу всі, хто намагалися там якось ще сказати, а може ми якось домовимося, почали тепер казати, що це військовий злочинець. Тобто ну, на Заході це так не працює. Не можна взяти і в один момент, да, там, тут ти казав, що це злочинець, і він винен у геноциді, а тут з ним одразу порозумітися, сказати все-все, ми припиняємо допомогу Україні, будь ласка, заходьте, беріть, що хочете. Ну, такого, я думаю, що точно не буде. І саме через позиції Путіна, який постійно погрожує, бряцає цією ядерною зброєю, постійно вчиняє якісь військові злочини, які просто... Вони стають такою сенсацією світового масштабу, і всі просто з жахом це читають. Саме його дії і, в принципі, відвертають від Росії усіх, хто навіть якось там ну, розглядав цю можливість, що ще домовитися, ще якось порозумітися. Зі Сполученими Штатами більш-менш розібралися, а Європа, все ж таки, ми бачимо того самого Орбана, якому хоч ну, кол на голові тиши, він каже, ні, не бачу проблем, все хорошо, буду проти вступу Євросоюз, України і так далі. Європа, от в даній ситуації Китай зацікавлений, затягування війни, Сполучені Штати, ні, а от західна все ж таки частина європейського континенту. Чому вони зацікавлені і чи монолітні вони цих рішень? Ну, ви знаєте, напевно, війна – це страшна річ. І те, що вони побачили за рік, розумієте, кожен міряє ж на себе, що сталося. Наші друзі з Балтії, так, вони дивляться на перший місяць війни –
і вони розуміють, що сталося б з нами. Польща, Німеччина дивляться на осінь, яку ми пережили з блекаутами, і вони думають зі своєю системою про ПРО, чи вони змогли б це зробити і змогли так вижити. І так всі країни, всі, хто бачать, які були вчинені злочини жахливі Росії, наприклад, в Італії чи в Іспанії, от в цих країнах, і в Франції, неймовірне враження це створило. І ви бачите, як прем'єр Італії захищає нас. Це все неймовірно. Тобто Європа стає все більше і більше рішучою. І я навіть думаю, що я сподіваюся, що наша дипломатія якраз працює на те, що коли у Штатах почнеться оцей виборчий період, от в цей період естафету основної військової підтримки все-таки має взяти на себе Європа і економічної. Тобто, бо нам, як правильно ви сказали, Сполучені Штати давали найбільше зброї і економічної допомоги. На цей період, якщо війна далі продовжиться, якщо не трапиться надзвичайно кращого сценарію для нас, то Європа має перехопити цю ініціативу в 2024 році. Є чим перехоплювати? Так, це найбагатші країни світу. Крім Сполучених Штатів, всі 5 найбагатших країн знаходяться в Європі. Звісно, є чим. Ну, скажімо так, їх ресурс точно більше, ніж ресурс росіян. Так. Спільною маю на увазі. Так, спільною. Ні, звичайно. Я маю на увазі, що гроші є, а чи є військові потужності швидко виробити те, що треба? Ось що. Це нереально, на жаль. На жаль, нереально. І ми можемо розраховувати тільки на склади військових США. Ну, простий приклад. Нам Німеччина законтрактувала там 18 гаубиц. Ну, просто так, ми розуміємо, там танка хтось дає. Ну, тут навіть не в тому справа. Ви кажете, Європа має стати гегемоном в цій далі. Європа може це фінансувати. Але просто взяти і зняти зі свого військового складу – це може тільки США. Питання до клубу знатоків. От дивіться. Я чую, знову ж таки, блогерів, я не знаю, там, наскільки вони республіканці, не розбиратися навіть не хочу, але вони всі говорять, качають тему ленд-лізу. І вони говорять, так чому ж, значить, Байден не підписує, підписаний ленд-ліз не реалізовує, так? От, і всі бачать, а наші, значить, зразу бачать зраденько, і теж сіють оці зради. Що з ленд-лізом? Чи Байден врешті, от коли, де ця точка, коли почне працювати ленд-ліз? Чи вона вже почне працювати під час виборів або ближче до виборів? Чи він працює, але ми його не сприймаємо як ленд-ліз? Ленд-ліза поставок у нас, наскільки я знаю, публічних не було. Ми всю допомогу, як отримуємо, ми отримуємо безкоштовно. І нам вигідно не стартувати ленд-ліз. Ну, тому що ленд-ліз – це довгограючий кредит. За гроші. Да, нам все одно колись-то треба буде повертати ці кошти. Питання, коли? Ну, Росія, наприклад... Зраденька заключається в тому, що, значить, пишуть, знову ж таки, пишуть, що ми купуємо зброю. Розумієте? І це треба глядачам пояснювати, що, щоб не було зрадницьких настроїв. У нас не вистачило грошей, щоб її купити. Ну, там простий приклад у нас. Ну, та партія танків «Абрамс», які нам Штати подарували, на 400 мільйонів доларів коштує. Це, ну, для нас це просто неподйомні кошти. Якщо взяти... Чому їх там не так багато, насправді? Так, да, це мова йде там про, скільки там, 18, здається, танків. Ну, навіть не це головне. Головне – це боєприпаси. Ми в місяць вистрілюємо. Ну, там, на півмільярда доларів артилерійських боєприпасів. Ну, це неймовірна просто сума, як для України, так і для країн НАТО, яку, хоч Німеччину взяти, хоч США все одно. Тобто нам вигідно інструмент ленд-лізу якомога далі посувати в часі? Ні, я просто так розумію, що люди, коли бачать ленд-ліз, то вони думають, що от зразу ці ешелони підуть, що зараз ешелони десь стоять. Люди, коли чують ленд-ліз, вони згадують Другу світову війну, очевидно, та? І оцей от переможний момент, коли ленд-ліз багато що вирішив. Да, ленд-ліз, якщо казати, є момент в тому, що вся військова зброя, її немає на складах, ну, в магазинах, грубо кажучи, в тому самому воєнторгі міфічному, вона є на складах американської армії. Якщо ми законтрактуємо, ну, я почав цей приклад розказувати, Німеччина, ми законтрактували один нещасний дивізіон гаубіц, ну, це наступна модель після PZH-2000, ми отримаємо через рік. Тому що це цикл виробництва. І вони немає якогось законсервованого заводу по виробництву гаубіц чи там танки, які розконсервовують, і вони починають там 1000 танків на день робити. Це нереально. У всіх видів зброї дуже довгий цикл виробництва. Це там може бути там півроку, рік. Росіяни можуть вирішити це питання от гаубиць та танками своїми 50-х років, які вони просто прикопають, і буде вона працювати як гаубиця? Гаубиця сама, якщо саму просту гаубицю, там Д-30 або гвоздіка, вона стріляє на 14,5 кілометрів.
кілометрів, а танк з закритої позиції стріляє на 6-7 кілометрів. Це як міномет буде. Да, тобто це дуже, він буде дуже помітний, його дуже швидко знайдуть і знищать. Коли починали вони розконсервувати Т-62, я так само думав, що вони будуть закрити позиції, бо цей танк, це ж карабанка, ну вона, ну, ніяк вона не може сучасним засобом протистояти. Ні, в Мар'їнці в центрі міста знищили Т-62М, тобто вони їх кидають прямо в бой. Ну, саму гарячу точку, тобто інших танків просто не залишилось. Або вони їх бережуть, або бережуть для того, щоб там останні хвилі винищить спочатку і стащить наші запаси протитанкової зброї, а потім уже кидати сучасні танки. Така точка зору теж існує. І ще одне питання до вас, а потім я все ж таки повернуся до Китаю, тому що, ну, мало політичних оглядачів, прямо отак, як пан Петро, наважилися сказати, що Китай вступив. Навпаки, я чула дуже багато думок, які кажуть, ну, Китай не взявся, значить, за цю непідйомну роботу, приїхали, більше за все, значить, для себе вони повирішували, там, економічного характеру певні моменти повирішували, але ні-ні-ні, у війну, значить, а от ви, пане Петре, так, але я все-таки ще повернуся та до гаубиці, до того моменту. Скажіть, ну добре, от ви кажете, значить, прикопані танки – це не варіант, а? Але чи, наскільки, знаєте, як, чи росіяни вирішили завдання тими бойовими операціями, які зараз ведуться, наприклад, біля Авдіївки, і тими, що дуже активно останніми місяцями велися в Бахмуті, а зараз кажуть, що стишується інститут вивчення війни, чи вони вирішують питання виснаження української сторони? Тому що ми говоримо завжди про те, що, значить, Бахмут дозволяє виснажувати ту сторону, та? Але я от почитую так, терориста Гіркіна Стрілкова. Та? Оборону Бахмута тримає відносно невелике угрупування. Відносно невелике. В самому Бахмуті дві бригади. І навколо Бахмута, ну, це дві бригади, ссилаюсь на Наталку Гуменюк, яка це опублікувала. І навколо Бахмута також стоять. Світан, до речі, це підтвердив теж. Він сказав, так, що вже сирський сказав, можна називати. Можна казати, да, відкритим текстом. Це 93-я бригада і 3-я бригада НГУ. Це які тримають Бахмут? Дві бригади. Ну, тобто, це приблизно там до 10 тисяч військовослужбовців. Це невелика кількість мільйонів армії. Хорошо, зараз вони пішли на Авдіївку і там активно працюють. Ну, чи вони позначили Авдіївку прапорцем, що там вони будуть знову виснажувати збройні сили? Вони можуть атакувати отак от серйозно тільки на одному невеличкому напрямку. Тому що Вагнер уже перемолотили всю групіровку, яка там була. І головне питання стоїть – це артилерійські боєприпаси. На жаль, це саме гостре питання, яке є. Бо війна зараз – це війна артилерії. І ці всі сутички стрілкової, які відбуваються в Бахмуті, вони відбуваються чому? Тому що недостатньо боєприпасів для того, щоб зупиняти на великій відстані наступаючих. І це питання політичне. Ну, тобто, повертаємося знову до касетних боєприпасів, до касетних бомб, які ми просимо у США. Китай. Китай і хто крім Китаю? Про Китай, про Штати поговорили, але є ще багато країн, які ми згадували. Те саме Індія, Пакистан, так далі, так далі. Чи є ще, крім Китаю? Пакистан нам допомагають. Хай допомагають. Я тому і питаю, чи є ще когось, на кого Росія може розраховувати? Іран. І, ну, тут головне по Китаю, чи все ж таки візьметься він за зброю? Мені здається, що, чому я кажу, що вони все-таки вирішили поставити на Росію? З двох причин, як я кажу. Перше, це проксі-ворог, це проксі-війна із Заходом. Тобто вони будуть дивитися, як Росія воює. Бо Україна, як вони бачать, воює так, як воює НАТО, як воюють Сполучені Штати. Да? Вони хочуть подивитися, як це відбувається на суходолі. І друга причина, вона, можливо, не здається такою очевидною, але уявіть себе, поставте себе на місце Китаю. Поряд з вами величезний сусід, ядерна держава, слабка, непередбачена, лідер якої усім сусідам висуває якісь історичні претензії, якого є якась особлива місія. От уявіть собі, що йому завдали поразки, і він був змушений попросити миру взяти передишку. І далі він буде дивитися, ну, з України не вийшло, на НАТО точно не вийде, не хочу ризикувати, залишається Кавказ і Центральна Азія. Кавказ і Центральна Азія – це шляхи, де проходить що? Один пояс, один шлях. І це ті шляхи на Близький Схід, Європу, Близький Схід, там, де нафта і газ, які треба Китаю для економічного розвитку, там, де ресурси, Казахстан – це залізна руда і так далі, вугілля. І раптом Росія вирішує, що вона поверне в інший бік. Так, можливо, ми своєю допомогою спрямуємо Росію в той бік, який нам треба, щоб він не створював проблем для наших союзників чи тих територій, які ми хочемо
самі колонізувати. І не дай Боже, раптом щось станеться в Кремлі, і вони згадають, що в них якісь є претензії до Китаю. Тобто, от вони не хочуть цієї непередбаченості. А поки він воює в Україні, поки він каже, що він воює з Заходом, то треба цю віру підтримувати і грошима, і напевно я не виключаю, що все-таки там є і поставки зброї. Компонента. Да, ну принаймні, от уже з'явились публікації теж в американській пресі, що на 12 мільйонів точно не поставили за рік війни ось цих от дронів. І всі, от і наші волонтери кажуть, що якщо послухати дай військових, що треба більше дронів, перетворювати цю війну, дане дистанційно, з допомогою дронів. Росія теж уже хоче це зробити, і Китай може тут надати їм допомогу. І знову ж таки подивитися, як це працює от в реальному житті, на реальному полі бою. Тому, на жаль, нам треба до цього готуватися і відповідно реагувати. І ви знаєте, тут можуть бути кілька реакцій. Перше, нам потрібні сильні союзники, які б стримували Китай в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, Японія, Південна Корея і так далі, та Тайвань. В тому числі. Працює президент Японії. Да, нам треба розумна людина на посаді посла в Китаї. Це не має бути колишній міністр, а, як думаю, це людина рангу генерала, можливо, навіть колишній розвідник. А хто зараз, нагадаєте, я чусь? Зараз у нас немає посла. Немає, бо взагалі посла в немає. Китаї? Немає. Попередній посол, на жаль, помер під час ковіду, на жаль. Як все запущено. Я, насправді, Денисе, чекала, коли ви прийдете в ефір загальнонаціонального телемарафону, тому що у мене до вас було... Та, у мене до вас було окреме запитання, і воно звучить так. Як ви гадаєте, після деокупації Луганської області і Донецької області, які люди зустрінуть Україну там, Збройні Сили України там, Сили оборони? Це важке питання, тому що на нього можна відповісти по-різному, в залежності від того, яким чином це все буде звільнено, і що ми побачимо взагалі на тій території. От дивіться, уявіть, що завтра буде звільнений Маріуполь. Там більше половини людей нема просто фізично, тому що він знищений. Тобто це вже зараз це зруйноване місто, а якщо, наприклад, ще під час звільнення будуть відбуватися бої за Маріуполь, то є ймовірність, що це буде ще більше зруйноване місто і незрозуміло, хто там взагалі буде. От, скажімо так, звільнили Ізюм, да? І після того, як Росія атакувала Ізюм навесні, вона там теж завдала йому дуже великих руйнувань. І там не було світла весь час під час окупації, не було газу, в більшості міста, не було умов для життя. І коли от його звільнили, я приїхав в Ізюм, і я дивився, що там майже немає людей. Звісно, там якесь населення є все. Але зрозуміло, що більша частина людей виїхала. Вони або десь на контрольованих територіях України, або хтось втік в Росію, коли росіяни відступали, хтось в Європу виїхав. І взагалі не зрозуміло, що і далі, як буде виглядати Ізюм, наприклад, той, що ми вже звільнили там за 5 років, да? Що буде. Так само важко відповісти про Донецьк і Луганськ. Якщо це буде, умовно кажучи, от той дипломатичний шлях повернення, це буде одна історія. Якщо воєнний, це буде інша історія. Знов таки, я думаю, що як би там не було, якщо ці території нам вдасться повернути, то всі, хто активно брав участь у, скажімо так, в діяльності окупаційних адміністрацій, активно працював на Росію, воював проти України, вони всі просто так само, як ми бачили це там, в Херсоні, в Ізюмі, на тих територіях, які звільнені. Всі ці люди звідти зникають. Вони з тих територій йдуть, відступають разом з російською армією, відходять до Росії. А персонажі гри в рулетку в тіктоці, які з Луганська і Донецька зараз мовлять і говорять про свої думки щодо України, щодо життя... Ні, там, безумовно, є різні люди. Якась частина залишиться людей, які ненавидять Україну, але вони не вчиняли злочинів, і, відповідно, вони будуть залишатися з розрахунком на те, що їм нічого не буде. Всіх, я думаю, хто активно засвітився десь, хто активно там співпрацював з Росією, хто брав участь у війні проти України, я думаю, що 90% цих людей відступить разом з Росією, піде в Росію, вийде з цих територій. А ті, що залишаться, вони просто будуть, умовно кажучи, це ті, хто захочуть залишитися і піти,
здатися СБУ, щоб їм там надали якісь там умовні терміни. Ну, є просто такі люди, які обирають між виїхати і відсидіти, вибирають відсидіти, віддати борг, умовно кажучи, да, але залишитися в своїх містах. Більшість активних, я думаю, вийде. Ну, просто ми це бачили багато разів, коли Україна звільняла вже якісь певні території, то всі колаборанти, окрім якихось дрібних, які розраховували, що їх не помітять, не дізнаються про них, да, якісь дрібні там залишалися. Ви погоджуєтеся з Данілом, який сказав, що тим територіям, типу, нормально все буде з тими територіями, дайте їм роботу і спокій. Ось що Україна повинна дати після звільнення. Я думаю, що все, що відбувається на тих територіях, там, ну, скажімо так, от всі ці там проросійські рухи, які відбувалися і раніше, да, все це так чи інакше відбувалося за інспірування і впливу з боку Російської Федерації. Якщо зникне російський фактор, там заспокоїться все. От я в цьому впевнений на 1000%, що якщо тільки Росія вже станеться це, про що ми кажемо, да, тобто закінчення війни, і Росія там погодиться з тим, що це територія України, визнає це територію України, тоді всі ці люди там зможуть або залишитися, заспокоїтися і вже зрозуміти, що вони остаточно в Україні, а хто з цим не погодиться, хто не захоче залишатися остаточно в Україні, той вийде в Російську Федерацію і буде жити в Росії, яка їм подобається, яка їм вже надала паспорти російські, і вони будуть там жити. Да, жити у нас лишилося буквально пару хвилин. Хочу всіх попросити у вас всіх по хвилині, по півтори, все ж таки тезово, чого нам не вистачає, аби цю війну закінчити якнайшвидше. Підсумок. Якщо на мій погляд, то не вистачає нам дуже багато всього. Але головне, нам не вистачає якоїсь психічного здоров'я російського суспільства, російського керівництва. Тому що ми можемо безкінечно отримувати зброю і підтримку. Але якщо у людей в Росії нема просто інстинкту самозбереження і для них ненависть до України більше, ніж бажання жити, то це проблема. Вони приходять сюди вмирати, вони готові помирати, аби лише не займатися там своїми справами в Росії, тому що для них життя в російській глибинці страшніше за загибель в там десь під Угледаром. І це погано. І от коли вони, умовно кажучи, оці всі пасіонарії загинуть, а інші протверезіють від того жахіття і тої кількості крові і смертей, які з якими вони вже зіштовхнулися. От тоді, напевно, це буде головний чинник закінчення війни. Ну, по 30 секунд у вас же лишилося. Редактор скоординував. Ну, вибачте. Дуже коротко. Мені здається, у нас все, що потрібно для перемоги, у нас вже є. Просто треба набратися терпіння і довіри один до одного, до нашого політичного військового керівництва. І потрібно далі підтримувати наших воїнів, як тільки можна. Підтримка треба. Дякую. Армія у нас є, нам треба багато боєприпасів. Зокрема, касетних. А я боялася вашої відповіді. Думаю, зараз, як ви почнете переліковувати, знаєте, там ПС-114Б приблизно. Ракета так. Авіації Петріот. Сьогодні ввечері між орбітами Землі і Місяця вперше за 10 років пролетить величезний астероїд, здатний знищити місто Москва. Я так і знала. Ну, давайте зосередимося на об'єкті з баштами. Та, приблизно в тому ж місці. Спасибі величезне вам за цю розповідь. Панове, да, мені здається, людям трошечки зрозуміліше стало, чого очікувати, принаймні, найближчим часом. Дякуємо вам за цю цікаву розмову. На жаль, ми говоримо, що так, ця тема буде актуальна і будемо вас запрошувати, тому не забувайте до нас дорогу. Ну, а зараз маю передати слово найпопулярнішому спікеру України, вибачте, всього світу.